Короче, пацаны, всім хай, і це екстрене включення, так скажем, це навіть не обзор оружок якихось. Чому? Чому це не обзор, ну, спитає тебе, да? Короче, в мене було бабло, да, було там 3000, 4000 монеток, да, і я потратив їх якби на прокачку дробаша, бачите, я прокачав його аж ще плюс 3 до, ну, короче, в нього зараз 6 левел цього дробаша, і в нього прям 6 урона. Дальше я трохи хотів коштнути ракету і коштнув її теж якби до... Два рази її коштнув, вроді, чи скільки там... Два рази... Ну теж, в неї має бути шостий левел. Шостий левел в неї має бути. І коротше, я такий качаю спокійно, на розслабоні. Качаю, і дивлюсь, тут щось не то. Чому не то? Бо тому що, якби, можу прямо зараз показати. От, бачите, я тут ще ні разу не грав на цій карті, і тут заходжу, допустимо, на цю карту. Ой, не то нажав. Все, так, не то. Куди я жму? Так, сюди. Ну і, допустимо, не знаю, ну візьму, ну, пехоль, допустимо, 3 дамага. Пам'ятаєте, в попередніх частинах я оці ящики з пехоля виносив за одну тишку, в них було 2 хп. Тепер дивіться. В них тепер 4 хп. Це означає то, що ящики мають в 2 рази більше хп. В цьому прикол, розумієте, що коли чим більше левелів доступно, ну якщо ви прийшли якийсь левел, то ви можете апгрейдити свою пушку. Це факт, звісно, но є одне но, що всі ящики на карті стають набагато сильнішими, в 2 рази, якщо що. І замітьте, на цій карті нам за простий ящик платили рівно 5 центів, це я точно пам'ятаю. Тепер же нам платять 2,5, якби. ХП вони збільшили в 2 рази, а от... Зарплату, якби, понизили в 2 рази. Нормально так, да? Так що, ви вже тепер поняли, наскільки це важко. От настріляв 50 ящиків, зробив лише 120. Це, ну, практично реально так купити. Так що, швидше всього, зараз я попробую все-таки зайти на нову карту. І давайте зараз візьму навіть підходящу оружку. Ну, не знаю, давайте візьму ракету, що ли, його. Давайте, коротше, візьмемо. Чому ракету? Бо тому що, от дивіться, тут показую, там на цій карті, що, от бачите, предмети попадають в ловушку і обичним огнестрільним оружием здесь їх не достать. Типу, ну що, простими огнестрільними зброями ми ще не зможемо, типу, уніштожити, так скажем, коробки. Да, вот. Так що давайте попробуємо зараз. Так, ні, не подрівню, я візьму ракету. Оце я заберу, все, а ну-ка погнали. Подивимось, протестуємо, що за карта. Так, знаєш, ніштожче 190 об'єктів. О, по-перше, тут нові ящики. Це по-перше. А по-друге, тут в ящиків теж 4. Тут в цих ящиків, точніше, в цих ящиків такі самі дамаг, як в попередньому левелі, так скажемо, да? Це круто. А скільки тут дають за один ящик? Да, як ви бачите, тут дають 5 центів за один ящик. А там 2,5. Тут вигідніше всього грати. Ну, знаєте, що я тут, вам тут можу сказати, що я можу скоро здохнути, бо тому що в мене тільки одне ХП лишилось. Це по-перше, а по-друге, блін, розреба ваще, вони ваще красавчики, вони зробили таку штуку, коротше, що тут ящики, ну вони прям гарно персоналізовані. І так, кстати, зараз падають якісь інші ящики, це вже якісь кулі. Раз, два. 12 ХП, ага, поняв, 12 ХП у цих кулях. Коротше, це в каністрі, в попередньому левелі, це в каністрі, я вже все поняв, коротше, це... Все-таки саме як було в попередньому левелі. Тільки попередній левел улучшився, бо тому що ми прийшли на нові левели, щоб не було так читерсько. Ну, вони все придумали. Ой, це що за брівно? Що це за брівно? Раз, два, три. 6 плюс... Ого, 16 дамаг надо нанести, ніфіга собі. Нормально. Так, ну падає брівно, це я вже бачу і понімаю прекрасно. Ну тут, ну реально, респект розрама за те, що вони зробили, типу так якось атмосферно, що ли, ну дуже класно це все виглядає. Жолуді? Раз, два, три. Я не спів прохват, скільки там? Раз, два. Коротше, я не знаю, скільки там є точно, но дофіга, явно дофіга. Це капець просто, це просто капець, класно. О, от бачите, настріляли 134 і заробили просто, ну реально багато бабла. Так що я буду ще всього. Ні, дякую, мені цього не треба. Так що я ще всього буду
Іменно на цій карті підзароблю, щоб прокачати. Не забывай, что есть... Ага. Я знаю, как бы. Ще не забыл. С каждым пройденным уровнем улучшения дешевеют. А, серьезно? Это, кстати, забавно, прикольно. Типа прокачки, чи что? А то я, типа, что-то врубаться не могу. Чи все прокачки, да? Чи что? Что нема на увазі? Вроде прокачки. Короче, значит, що я буду вообще робити? Дивіться, я буду на цій карті фармити гроші, щоб кашнути такі пушки, як от бачите, це піхоль, дробаш, ну дробаш я, в принципі, кашнув щось всього до фула, вот, ракету теж щось всього до фула кашнув, і подарунника. Вот, ці всі, ну ці дві пушки я кашнув щось всього до фула, і потім вже буде відосик, щось всього обзорний, як я буду купляти нову урушку, буду її прокачувати, теж треба буде дофіга бабла накопити, ну короче, буде прикольно, так що, якщо сподобався цей відосик, ви знаєте, що треба робити, поставити лайк, підписатися на цей прекрасний канал, а ви були на каналі Екзі, всім удачки, всім пока-пока!